Ми ще не поговорили про актуальне, про SMM, як розвинути бренд. А зараз ми поговоримо про прекрасне, тому що діяти – це завжди прекрасне. Тому ми запросили до нас Анну Ярич, організаторку всеукраїнського дитячого конкурсу краси «Міні-принцеса України», власниця дитячої модельної агенції. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Доброго ранку! Хотів би запитати, наскільки актуально зараз саме дитячі якісь конкурси краси? Мені здається, актуально завжди, тому що дитячі конкурси краси, перш за все, це не про красу і не про конкурс, а про розвиток. Про розвиток дівчаток, про те, щоб відкрити в дітей, які вони унікальні, щоб вони змогли показати свої таланти, а в майбутньому їм це допоможе вже і вибрати свій шлях, і бути більш впевненими в собі. Тому, слава Богу, актуально, і все більше і більше людей, батьків розуміють, наскільки це важливо, і все частіше і частіше своїх дівчаток, бо в нас тільки дівчатка, приводять до нас на конкурс. Дискримінація. Сьогодні, просто розумієш, День принцеси, і ми говоримо про принцес. От, а з якого віку ви саме берете, і до якого віку? Наймолодший, найстарший? Наймолодша наша принцеса – це 3 роки, дівчатка. Серйозно? Так, малесенькі до нас приходять, а найстарші – це 12 років. Тому ми тільки з манюнями, і наша найулюбленіша категорія – це якраз ці малесенькі 3-річні дівчатка. А є якась градація, тобто там 3-5 років, 5-7 і 7-12. Ви нібито в мене працюєте. 3-5 років, 3-5, 6-8 і 9-12. Тобто є 3 вікові категорії, і коли відбуваються наші конкурси, вони змагаються кожен в своїй віковій категорії. Тому ми маємо завжди 3 принцеси України. От нещодавно обрали, так. Я б сказав би «Міні-принцеса України». Так, так і називається наш конкурс. І чомусь трішки аж заздрісно, знаєш, так сидить. Ти вже не попадаєш, розумієш, Ангеліно? Та я розумію, пролетіла. А от саме на що ви звертаєте увагу? Ну, певною ж мірою йде одразу кастинг, відбір. На що звертаєте увагу? Які є критерії? В нас головний критерій – це така відкритість дитини, її соціальна адаптованість, тому що на нашому конкурсі є період підготовки, він достатньо такий довгий, і він включає в себе і фотосесії, і зйомки, спілкування. І нам важливо, щоб дитина була відкритою. І ми, в нас є такий секретик, ми з нашим психологом розробили таку, такий тест, коли ми тестуємо, чи це бажання дівчинки, чи це бажання батьків. Wow. Тому що для нас важливо, щоб хотіли дітки, тоді в них все вдається, тоді вони отримують задоволення, і тоді виходить гарний результат. А часто буває, що, вибач, що це батьки, якби свої мрії хочуть здійснити? Так, да, дуже часто приходять батьки, які колись там, можливо, би хотіли стати принцесою, буде на подіумі, стати моделлю, не вдалося, і вони потім втілюють свої мрії через діток. І це, ну, з нашою місією трошки не сходиться, тому що ми про те, щоб дітки отримували задоволення, а коли цього немає, то результат трішки інший відбувається. І ми, конкурси краси, така дуже обережна штука, щоб не нанести травму дитині, а навпаки її відкрити, нам потрібно, щоб дитина цього бажала, дуже цього хотіла, і тому ми за цим дуже ретельно слідкуємо. Хоча були в нас і такі моменти, коли не до кінця ми з'ясували цей момент, і були різні ситуації, але зараз вже ми навчені, вже беремо діток, які тільки цього хочуть. Я хочу запитати, а як казати дитині «ні»? На жаль, ну, ти не підходиш, каста не прийшла. І ось це дуже цікаво. Дітям це ж травма так. може бути. Це дуже важко. Я так цього і не навчилася робити. Я прошу своїх помічників це робити. Тому що я би взяла всіх. Сміливе рішення. Доросле, да, я б сказала. Насправді в нас є просто ще школа принцес. І всіх, хто поки що не готовий прийняти участь в нашому конкурсі, ми запрошуємо завжди до нас в школу. Це простір, де вільний вхід для всіх дівчаток, там ми їх розвиваємо. І немає таких дівчаток, ми так вважаємо, які би були там ніколи би не змогли взяти участь у конкурсі. Можливо, треба більше підготовки, і тоді вони там через рік, інколи там через півроку, готові взяти участь в конкурсі. Тому що найголовніша готовність – це морально. Тому що всі дітки красиві, кожна, я не знаю, як можна там оцінювати по красі, але не всі можуть бути морально готовими там в цей час взяти участь у конкурсі. Тому ми їх трошки навчаємо, трошки розкриваємо і потім запрошуємо. Я просто, чесно кажучи, заслухалася, це школа принцес. Мені аж якось так, знаєте, шкода, що в мене такого не було. Я пішла в школу принцес. Ти і так принцеса, Ангеліна. Пам'ятаю про це. Так, поки я тут, знаєте... Поки Ангеліна думає, я хочу задати наступне запитання. Місія. Що саме ви хочете донести або яка місія вашого проєкту?
Дякую за запитання, тому що для нас це дуже важливо. В Україні насправді є багато конкурсів краси, але ми відрізняємося від саме місією. Тому що коли я створила цей конкурс, моя мета була в майбутньому виховати впевнених в собі дівчаток. Тому що я впевнена, що якщо ми в дитинстві покажемо, що кожна унікальна і кожна особлива, і що немає когось красивішого, когось гіршого, що є твоя унікальна краса, і тому у нас на конкурсі кожна дівчинка отримує свій унікальний титул принцеси, міні-принцеси. Це в тому, в чому вона найкраща. І я вважаю, що якщо ми будемо так з дівчатками працювати з 3 років, то там в 23 вони виростуть впевненими в собі. І ми навчаємо ж багато чому такому людяному. Ми показуємо, як бути добрими, бути чутливими до інших, як допомагати іншим, вчимо радіти за інших подружок, тому що в нас же все-таки модельна агенція, в когось там можуть бути зйомки, в когось може не бути. Ми з цим працюємо. І нам дуже приємно, коли в нас це вдається, коли там за півроку приходять батьки і кажуть, ой, дякуємо, моя дівчинка там стала впевненіше себе почувати в школі, або там має більше друзів, там, або на будь-якому там день народження виступає. Для нас це дуже велика перемога. А що ви робите із тими дівчатками, які в якийсь прекрасний момент є принцеса всього світу? Корона ось тако надягнулася, і тепер я найкраща, любіть мене такою. Що ви робите із такими дівчатками, як їх треба? Або правильно спустити на землю. У нас таке трапляється у дівчаток, тому що дівчатка отримують в якийсь момент, наприклад, якусь там в своїх колах популярність. Дехто вже там може якісь отримувати гонорари за свою роботу. І це, звичайно, їх підвищує самооцінку, інколи вона завищується. Ми працюємо комплексно, ми працюємо в агентстві нашими педагогами, тобто пояснюємо їм, що це зараз так, тому що ти працюєш, а якщо ти зараз зупинишся, то так вже не буде. Дивись, скільки багато в нас дівчаток в модельному агенції, і як багато може тебе потім обігнати. Також з нами завжди це ще є робота батьків, ну, в першу чергу вдома батьків, щоб вони це пояснювали. Ну, і бувають такі вже, коли прям межі переходять, то ми можемо навіть дозволяти собі, наприклад, зняти з якоїсь зйомки або не поставити в якийсь показ дівчинку. Ну, якщо це вже переходять якісь прям межі наших рамок. Тобто так провчити, правильно? Трошки так провчити, так. Ну, це бувало дуже рідко. А ось ще момент структури саме конкурсу. Тобто, зрозуміла, що це певні подіумні моменти, скільки їх, в яких стилях, що ще чи наповнюється саме конкурс? В нас конкурс щоразу наповнюється однаковими елементами. Це перш за все візитка, і ми завжди кажемо, що це жива розповідь у мікрофон. Тобто, щоб дівчинка про себе розповіла на сцені. Ні, не запис. Для нас це дуже важливо, тому що запис – це запис. І вам точно знати, ви працюєте в прямому ефірі, є прямий ефір, а є запис. Тому завжди жива розповідь у мікрофон. Потім в нас є 3 конкурсні виходи. Це в різному дизайнерському одязі, в різних стилях. От якраз casual стиль, більш спортивний стиль і вечірні сукні. Є конкурс запитань. Як на дорослому конкурсі в нас наші члени журі запитують дівчаток свої якісь там питання. І на регіональних конкурсах в нас такого немає, але на всеукраїнському конкурсі в нас ще є конкурс талантів. Коли дівчатка показує свої творчі номера. Тому що у нас же ж принцеси, вони не просто красиві, вони нас дуже талановиті, вони стільки всього вміють, що просто потім після конкурсу талантів всі члени журі в захваті зазвичай. А який талант тут вас найбільше вразив? Пам'ятаєте? Знаєте, що так запам'яталося? Так, найбільше вразила мене одна дівчинка, вона просто не готувалася до конкурсу талантів, тому що вона така малесенька, це на останньому конкурсі було, їй 5 років, і вона дуже любить танцювати, вона з невеличкого міста, з міста Стрий, і там в неї там не дуже вдавалося підготуватися, і вона вийшла і танцювала танець, який придумала сама, там по Ютубу, і вона так всіх сколихнула, що ніхто не думав, що це там вона придумала сама, інші готувалися по декілька місяців з педагогами, а тут дитина от так от проявила себе. Мене це завжди вражає, тому що я розумію, як в 5 років маленька дитинка готувалася самостійно, дивилася відео, щоб виступити. Та. Так, головна мета? Так, мене це дуже, дуже вразило. Ось ще момент. В дорослому конкурсі краси є обов'язковим пунктом, що красуня, вона має, в принципі, думати про суспільство, займатися якоюсь благодійністю. Чи є таке на дитячому конкурсі краси? В нас таке є, але ми цю місію приймаємо на дорослих, тобто більш організаторами, але долучаємо до цього і наших манюнь. В нас є декілька дитячих будинків, яким ми допомагаємо от з першого року існування конкурсу. Це вийшло так випадково, але потім нам сподобалася традиція, і ми її
її продовжили. І напередодні конкурсів ми завжди їздимо до дитячих будинків, просто щось або передаємо подаруночки. Напередодні Нового року ми приїжджаємо туди командою, робимо якісь майстер-класи для діток, тому що наша місія в тому, щоб ми маємо ресурс і можемо навчити діток в дитячому будинку, наприклад, чомусь такому, що вони, що їм недоступно. Наприклад, ми приїжджаємо там для діток, робимо уроки краси, там вчимо їх, як робити зачіски. Можливо, це хтось буде потім в майбутньому їх професія. Хлопчикам привозимо якихось спортивних тренерів і так з ними займаємося. Ну і ще в нас є така можливість, коли до нас звертаються батьки за якоюсь допомогою в рамках конкурсу, допомогти там діткам, або які хворіють, або які потрібні потребують допомоги, оскільки в нас є аудиторія, яка до нас приходить, і вона різна, і багато є людей, які можуть допомогти чимось, чим контактами, коштами, допомогою. І ми, в нас були багато таких досвідів, коли в рамках конкурсу ми допомагали якимось діткам там одужувати, наприклад. Це для нас теж дуже цінно, і ми дуже цим пишаємося, що от наша робота з принцесами може ще допомагати іншим діткам. Клас. Це прекрасно. Я б хотів би ще запитати, кожна дівчинка, кожна людина в цілому десь в дитинстві мріє якимось стати, але ось талант не там і захований. Але ви бачите, де саме. Як ви перевчаєте дітей піти в правильне русло? Ми рекомендуємо батькам звернути увагу на щось. У нас великий комплекс, з чого ми вчимо, там і акторської майстерності, і є в нас навіть маленькі такі курс телешколи, де ми дівчаткам розповідаємо про вашу професію, тому що дуже багато можуть потім вибрати такий шлях. Ми просто радимо батькам, коли ми бачимо, що там у нас приходить артистка от розмовного жанру, наприклад, ми їм просто рекомендуємо звернути на це увагу. І буває, навіть рекомендуємо прям повністю змінити рід діяльності. З нас дуже всі сміються, але ми можемо сказати, що вам, мабуть, до нас не потрібно ходити. Дівчинці не подобається. Так, не буває, дівчатка приходять і кажуть, я так не хотіла йти, просто мені насправді подобається малювати. І вона каже, ми ж у вас не малюємо, і я би дуже хотіла додому помалювати. То ми таким батькам кажемо відверто, що можливо краще на малювання відвести дитину, щоб вона була щаслива. Ми круто. Хочемо вам подякувати, тому що сьогодні День принцес, так. Сьогодні класний день, ви от, знаєте, як фея, дякую. Як мама принцес, і на вас дивишся, одразу розумієш, якими будуть дівчатки. За це дякую. Вам дякую. І вам дякую за запрошення. Так, а ми ще раз подякуємо Анні Ярій за те, що вона виконує таку важливу місію для дітей, які потім стають принцесками, потім виростають королевами і робить якусь чудову місію. Дякую вам ще раз. Дякую. Ну що ж, дякуємо вам за перегляд цього відео і сподіваємося, що й надалі будемо вас дивувати. А найголовніша умова – бути нашими друзями. Але буде невеличке проханечко від вас поставити лайк та написати будь-який коментар, а ми далі будемо шукати для вас актуальні теми. We'll be right back.